Китайський авіаносець «Фудзань» успішно протестував електромагнітну катапульту. Про це свідчить відповідне відео, опубліковане у китайських соціальних мережах. У записі, знятому з борту літаючого над верф'ю літака, можна побачити процес запуску випробувального вантажу за допомогою катапульти. Етап випробувань катапульти є важливою частиною тестувань будь якого сучасного авіаносця та проводиться перед ходовими випробуваннями. Катапульту перевіряють на мертвому вантажі, маса якого співставна з палубними літаками, щоб забезпечити надійність та ефективність катапульти. Планується, що фудзань вийде в море протягом наступного року, а видання в експлуатацію заплановано на 2025 рік, якщо не виявиться серйозних проблем. Електромагнітна катапульта є нововведенням у складі Військово-морських сил Народно-визвольної армії Китаю, і Фудзань став першим китайським авіаносцем, обладнаним цією технологією. Інші китайські авіаносці, такі як Леонін та національний Шандун, мають трампліни для запуску літаків. Ведення катапульти дозволить запускати важкі літаки, зокрема борти багатоцільових дронів.